В очереті біля берега водосховища у центрі міста виявили тіло чоловіка. Поліція з'ясовує обставини загибелі людини. 26 вересня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла людини на території центрального міського району. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили тіло чоловіка у річці без явних ознак життя. Особа померлого встановлюється. Тіло направили на судово-медичну експертизу для з'ясування причин смерті.